Я прийшов до дружини, був в состоянні ефекту, привернув лаві дуже і сутки не було. Наче вбиті по голові, там, по плечам, по всьому. Скільки раз був, я не пам'ятаю. До теперішнього часу залишається актуальним проблема насильства в нашому суспільстві. На жаль, висловлювання «б'є, значить, любить» для деяких людей залишаються нормою. Днями в Баришівці трапився жахливий випадок, де чоловік забив руками і ногами до смерті свою співмешканку, молоду жінку, у якої, до речі, залишилась 15-річна донька. За попереднім заключенням, жінка померла від розриву внутрішніх органів і крововтрати. Маємо інформацію, що вона навіть була вагітна, але підтвердить або спростують цей факт нам лише судова медична експертиза. Все це сталося через ревнощі. Через ревнощі і неконтрольоване насилля. Звісно, поліцію Київської області нелюд вже затриманий. Він обов'язково понесе сурову відповідальність, яка передбачена законом. Хоча він вже й жалкує про скоєне, але людину нам не повернути. У 2021 році поліція Київської області робила акцент своїх територіальних підрозділів на протидію домашньому насиллю, на реагування на це, такі факти, на виявлення кривдників. Я хочу сказати, що лише за 2021 рік ми виявили більше 5000 фактів такого насильства. Кривдники понесли адміністративну відповідальність. Ну, для розуміння, це більше, ніж у 2020 році, на 3000 фактів. Вже зараз на обліках поліцейських Київської області перебувають більше 4000 кривдників, відносно яких ведеться профілактична робота. А це більше ніж на 1000, ніж було у 2020 році. Тобто поліцейські заходи дають нам змогу ефективно виявляти осіб, які схильні до скоєння насильства в родині, притягати їх до відповідальності, але не вирішують проблему цю в комплексі, не вирішують напруги в нашій суспільстві і не вирішують питання щодо ліквідації, повної ліквідації насильства в нашому суспільстві. Поліцейські отримують вже сформованого правопорушника і працюють з ним, притягають його до відповідальності. Але де цей правопорушник народився, хто були його батьки, чому вони його навчали, чому навчали його вчителі та оточуючі, чому він схильний до скоєння адміністративних або кримінальних правопорушень, чому насильство залишається для деяких нормою. Виховані, освічені і чесні люди не з'являються просто так. Нам треба щодня працювати всім разом і кожному окремо, кожній родині, для того, щоб виховати відкрите, чесно, громадянське, законослухняне суспільство.